Ужгородець Костянтин Черкає показує процес фотозйомки. Спочатку одягає захисні маски на міні-скульптурки, далі робить кілька кадрів. Виникла цікава ідея, якщо так, то події треба створювати, новини треба створювати. І, по-друге, не вистачає позитиву. Все ж таки, ця епідемія коронавірусу, вона негатив, стрес у людей, такі неприємні почуття. Я вирішив, що таким чином, можливо, когось спонукаю посміхнутися, це вже добре. Ну і знову ж таки нагадування, безпека є безпека. Із проханням пошити 15 різних масок для міні-скульптур чоловік звернувся до ужгородської майстрині. Коли в мене виникла ця ідея, я звернувся до Ірини Лукашенко. Це майстриня ужгородська, яка працює багато в техніці патчворк. І вона вже певні роки, роки 3 або 4, по різних святах, на Різдво, вона робить одяг для міні-скульптур, для Швейка, для Берчині, Крістини Чакі. Вона цим займається. Да? І коли в мене виникла така ідея, я просто до неї звернувся, кажу: пані Ірино, а давайте зробимо таке. Вона каже: а давайте. Окрім міні-скульптур, чоловік фотографував у захисних масках пам'ятник художника Ігнатія Рушковича, ужгородського кавомана та статую «Дівчина з голубом». Руслана Гостюк, Діана Фуско, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.